а до нашого ефіру вже приєдналася Галина Федоренко, головний спеціаліст, обласний терапевт. Доброго ранку. Дякую, що завітали, знайшли час. Знаю, що у вас теж зараз насичений графік, насичений режим. До вас безліч запитань. Будемо максимально намагатися лаконічно, але зрозуміло дати на них відповідь. Отож, зокрема, яка ситуація сьогодні з коронавірусом на сьогоднішній ранок у нашому місті, в місті та області? На сьогоднішній ранок в місті та області не зареєстровано жодного випадку коронавірусу. В обласній інфекційній лікарні знаходиться 6 чоловік з підозрою на коронавірус, які приїхали з тих країн, де зареєстровані випадки коронавірусу. На даний час вони обстежуються, стан їх стабільний і не визиває ніяких питань. От вони на обстеженні за підозрою. На що варто звертати увагу? От чому за підозрою, наприклад, що та чи інша людина має якісь симптоми коронавірусу? Ну, по-перше, коронавірус – це вірус, який входить в групу всіх ОРВІ. І він може, симптоми можуть бути такі самі, як і при ГРВІ. Тому треба дослідити і вияснити остаточно, який саме викликав вірус – це захворювання у людини. Яким чином це з'ясувати? Аналізи, дослідження, так. Так, тобто давайте поступово. За яких симптомах варто звертатися до лікаря? Це одне із найпопулярніших до вас запитань, тому що навіть кажуть, що треба контролювати пульс. Якщо вище 130, то це вже коронавірус, треба викликати швидку. Якщо починаєш важко дихати, ізолюй себе. От давайте якось все ж таки алгоритм симптоматично. Основними найчастішими симптомами коронавірусу це є, по-перше, анамнез, якщо людина спілкувалася з людиною, яка захворіла і була в країнах, де зареєстрований коронавірус, або сама подорожувала в ці країни. І основні найчастіші симптоми, які можуть бути при коронавірусі, це лихоманка, підвищення температури тіла вище 38 градусів Цельсія, це кашель сухий переважно, і це задуха. Людині, це респіраторний синдром, коли людина починає тяжко дихати, їй здається, що їй не вистачає повітря. Оці три найчастіші симптоми, які зустрічаються при коронавірусі, плюс анамнез спілкування людини з або сама подорожувала, або спілкувалася з кимось, хто подорожував. Яке організм дії, що робити? Викликати швидку чи одразу йти до лікарні? Саме перше, що необхідно робити, це позвонити сімейному лікарю, з яким укладена декларація, і проконсультуватися в нього, як себе вести далі. Як краще вчиняти. А все ж таки, хто в групі ризику знаходиться? Кажуть, що дітям можна не хвилюватися про коронавірус. Ну, як показує досвід, що діти хворіють не так часто. Хворіють в основному люди, які мають хронічне захворювання. Які? Супутню патологію, будь-які. Будь-то серцево-судинна патологія, будь-то патологія легень, або ще якісь. Це в основному, як ви розумієте, люди пенсійного віку. Похилого віку. Да. Взагалі, у нас достатньо інформації про коронавірус? Чи ні? Ми добре розуміємо, з якою загрозою маємо справу? Чи ні? Тому що дехто, так спілкуєшся, начебто недооцінюють загрози і масштаби. Дехто навпаки розсіює паніку. От ваша фаховий коментар з цього приводу. Мені здається, що інформації більш-менш достатньо, але дуже багато фейків, які сіють паніку населення з цього приводу. Я думаю, що забагато інформації і розумна, мудра людина вирішить для себе, що є, зрозуміє, що є фейком, що не є фейком. Ну, зокрема, я сьогодні відкрила мережу Фейсбуку, просто коментарі, що треба тікати з міста, ховатися в ізольовані місця. Варто це робити чи ні? Що значить ізолювати себе? І взагалі, чи варто це робити? Чи можна продовжувати далі жити соціальним життям? От як знайти оцю золоту середину? В цьому сенсі. Значить, самоізоляція – це ситуація, в яку людина сама себе заключає, якщо вона розуміє, що вона приїхала з подорожі з країн, знову ж таки, де зафіксовано коронавірус. Це на сьогоднішній день і Іран, і деякі провінції Італії, і Німеччина, і Франція.
і Китай, особлива провінція Хубей, яка на сьогоднішній день ще не відкрита. Вони як закрили кордони, так на сьогоднішній день ще нікого не впускають і не випускають. Тому самоізоляція – це дуже розумне рішення в цій проблемі, щоб не захворіти. Якщо людина ні з ким не спілкувалася, з людей, які подорожували, повернулися з подорожі, які не спілкувалися з хворими, вони можуть не за що не переживати і спокійно собі жити, як і живуть. Так, то це не означає, що ми йдемо по вулиці, і там, наприклад, летить, ну вибачте, що вже буду так говорити, коронавірус. Там їдемо в громадському транспорті, там коронавірус. Тобто це не означає такого. Щоб люди зрозуміли, в повітрі коронавірус не літає. Угу. Коронавірус можна заразитися через біологічну рідину хворої людини. Так. Якщо в Миколаєві на сьогоднішній день немає жодної хворої людини, нам треба обмежити пересування між містами і заразитися на вулиці неможливо. Якщо людина начхне або кашляне, і рідина попаде десь на руки або на обличчя, і ви цими руками торкнете слизових оболонок, тоді тільки ви можете заразитися. Але звідки ви знаєте, що людина з коронавірусом? На сьогоднішній день в Миколаєві його немає. Немає. І слава Богу, і хоч би так і залишалося. Ще одне таке питання – тест системи. Це, от, ви кажете, це єдиний спосіб перевірити на коронавірус? І чи є, чи можливо будуть у нас в Миколаєві ці тест-системи? На сьогоднішній день тест-систем в нас немає, немає, але уряд активно над цим працює. Якщо не помиляюсь, там до суботи, начебто кажуть, в суботу декілька мільйонів будуть. Чи Миколаєві, не знаєте, дістануться чи тест-системи, чи ні? Була деяка кількість, наскільки мені відомо, деяка кількість цих тест-систем, і вони розподілені, їх мала кількість, і вони розподілені на 8 областей. Миколаївська область до цього списку не входить. Але уряд активно працює над цим, і тому може бути зміни кожного дня. Зрозуміло. Ну, очікувано, що будуть зміни, сподіваємося в найкращу сторону. Щодо ще методів боротьби та профілактики – маски. Давайте роз'яснимо, як їх носити, тому що просто ажіотаж ще в цьому сенсі, суперечки, ті кажуть, варто одягати, ті кажуть, ні, вони не потрібні. Прокоментуйте, чи варто одягати маски здоровій людині в громадському транспорті, чи на вулиці, і взагалі кому вони потрібні, і чи дійсно вони врятують, якщо вже коронавірус є. Коли здоровій людині не потрібно, одягати маску. Так. Потрібно вдягати маску тільки хворій людині. Тобто, це не мається на увазі коронавірус. При будь-якому ГРВІ людина хвора, потрібно одягати їй маску. Тому що вона чхає, в неї нежить, в неї кашель. І щоб ця біологічна рідина не розпространялась на людей, тому треба хворій людині тільки одягати маску. Так, тобто ще раз, що здорова людина може не вдягати, не потрібно це робити. Так, а ще одне, у вас запитують, кажуть, що сьогодні в Миколаєві будуть дезінфікувати транспорт громадський. Чи ефективно це чи ні? Ваша думка? Ну, ви бачите, що в Європі кругом дезінфікують транспорт, в Києві це вже давно роблять. Звичайно, що це ефективно. Ефективно для любого віруса, для любої інфекції. Так, на сьогоднішній день чи якийсь протокол дій, якщо, не дай Бог, буде виявлено випадок коронавірусу? Як його будуть лікувати? Є абсолютно свіжий наказ від 13 березня цього року, номер 663, в якому чітко прописано, що потрібно кому робити. Розписано для первинної медичної допомоги, для вторинної медичної допомоги, для поліклінічних відділень, для відділень стаціонарів, для інфекційних стаціонарів. Покроково все розписано, що і як робити. Тому цей наказ доведено до медиків області. І всі вооружені і захищені. Типу попереджені, так, озброєні. А як же саме лікувати цей коронавірус? На жаль, на сьогоднішній день немає специфічного лікування цього вірусу. І лікування відбувається за допомогою симптоматичного лікування.
Що ви маєте? Жарознижуючі, протикашльові препарати, протизапальні препарати. І що? От я, яка людина, недостатньо розуміє, який буде результат. Вилікується коронавірус, якщо буде лікуватись так симптоматично, чи ні? Ну, от я трішки не розумію. В середньому смертність від коронавірусу в Європі, в Китаї на сьогоднішній день складає всього 4%. В той час, як від грипу, складає 10%. Угу. Тобто, ви бачили вчора буквально свіжий ролик по 1+1 по новинах, де показали, що за добу поступило 4 китайця з коронавірусом, а виписано 870. Тобто живих і здорових. Угу. Незалежно від того, Китай, це Україна. Незалежно. Незалежно. Щодо про фейки, да? Ви вже обмовились про це, їх дійсно дуже багато. Зокрема, що через поштові відправлення передається коронавірус, через фрукти, те, що цибуля вбиває коронавірус. Які найпоширеніші ще фейки ви можете назвати, на які не варто звертати увагу, для того, щоб не розсіювати паніку і не надумувати собі? Ну, знову ж таки, треба розуміти, запам'ятати і пам'ятати, що вірус живе тільки в біологічній рідині хворої людини. На сьогоднішній день кажуть, що треба обов'язково термічну обробку яєць та м'яса. Оце дійсно треба. Потрібно це робити. Так. Ну, я думаю, ніхто у нас не їсть сире м'ясо. Ну, можливо, сирі яйця дехто вживає. І яєць, так. Тому оце попередження, що ці продукти повинні використовуватись при термічній обробці. Але вони і так потрібно використовувати, тому що там може бути, крім віруса, дуже багато різних інших інфекцій, які вмирають при термічній обробці. Так, є таке ще одне – антисептики. Якщо ми зазирнемо з вами в будь-яку аптеку міста і запитаємо, чи є антисептик, нам скажуть – ні, немає. Чи дійсно це так потрібно і корисно? На сьогоднішній день. Антисептик можна використовувати, коли людина не має змоги помити руки з милом. Так. Руки з милом і обробка рук антисептиком має майже однаково кінцевий результат, однаковий. Так. Тому я би радила не ганятися за антисептиком, тому що їх дуже велика кількість на сьогоднішній день, можна обрати будь-який на спиртовій основі. І він буде дійсно корисний і боротися з вірусною інфекцією. Але можна просто помити 20-30 хвилин руки добре з милом, не секунд. Просто водою. Секунд. З милом. Так. І все буде добре. Є таке, до вас запитання від телеглядачів, дуже хвилюються, запитують, якщо в групі ризику люди похилого віку, чи можна їх відправляти на дачу, чи краще, поки карантин, всім залишатися і сидіти вдома? Ну, на дачу, по-перше, дача потрібно, щоб було опалення, ще досить холодно на вулиці, так. Особливо вночі. По-друге, забезпечення продуктами. Якщо в місті працює, можна організувати, навіть якщо самоізолюватися, можна організувати доставку продуктів, тобто попросити сусідів або службу доставки, щоб під двері доставили продукти, це можна зробити. На дачі це буде зробити нереально. Я вважаю, що краще залишатися вдома. Залишатися вдома. Пересидіти, як то кажуть, ці моменти. Ще одне питання маємо до вас. Отут зазначають глядачі, що лікарі не готові зустрічати, не дай Боже, епідемію коронавірусу, що немає ніякого ні захисту, ні ліків, нічого. Ну, ми вже більш-менш прокоментували це. І ліки є, і захист є, і лікарі готові, і наказ є, і покроковий алгоритм їх дій розписаний. Ну, так розумію, це мається на увазі, що у вас нема так само ні масок, ні костюмів спеціальних для того, щоб якось уберегтись від коронавірусу. Ну, ви спростовуєте. У нас був мобільний резерв, і мобільний резерв якраз забезпечує масками всіх лікарів, в першу чергу. Є така. Тобто, підрозумовуючи нашу розмову, давайте три від вас найголовніші поради на сьогоднішній день, от в той час, коли весь світ практично бореться з пандемією коронавірусу. Ну, перше, найголовніше – це не панікувати. Не панікувати. Тому що ми розуміємо, що паніка – то є стрес для організму. А любий стрес для організму знижує імунну систему. І тому більша вірогідність захворіти. Так.
Друга порада, як умога старатися ізбігати скупчення людей. Тобто це може бути і транспорт, це може бути і супермаркети, і інші місця великого скупчення mm-hmm. людей. Ми сьогодні чули, да, що не більше 10 людей так. потрібно, щоб було або в тролейбусі, або в автобусі. Тобто, якщо людина буде ходити більше пішки, більше спати і добре збалансовано їсти, вона не повинна захворіти коронавірусом. Дай Боже. І ще, насамок, одне малесеньке питання. Все ж таки, ну, я не знаю, ваш прогноз, коли ж ми вже зітхнемо спокійно і хоч трішечки забудемо, що таке воно за коронавірус? От як ви гадаєте? Коронавірус – це, як, знову ж повторюся, як любий вірус ГРВІ. Він боїться ультрафіолетового опромінювання і він боїться теплої температури. Угу. Тобто температура вище 25 градусів, ультрафіоліт, і в нас все буде добре. Все буде добре, обов'язково. На цій позитивній ноті, я наголошую, ми ставимо крапку в нашому питанні. Нагадаю, що до нашого ефіру долучилася Галина Федоренко, головний спеціаліст, обласний терапевт. Я вам щиро дякую.